Василь Сойма займається бджільництвом вже 31 рік поспіль. Карпатська бджола рахівського типу, з якою працює пасічник, має свої особливості. Цінують її за працьовитість та витривалість далеко за межами Рахівщини. Здебільшого у нас Карпатки, ми з нею працюємо, бо любимо цю бджолу, бо вона дуже працьовита. Але є ще такий рахівський тип, називається. Зараз, до речі, дуже велика робота проводиться в тому, щоб зберегти цей тип рахівський. Навіть, можливо, зробити бджолорозплідник, щоб він зберігався. Бо його дуже полюбили навіть з інших регіонів. Дуже багато хто питає вже Карпатку рахівського типу. Тому що вона дуже працьовита, бо вона дуже легко працює на низинних районах. Тому що їй легко цю роботу робити. Бо тут вона працює в жорстоких умовах. Це і висоти, які їй треба долати, і ліси. І нема так медоносів, як, наприклад, десь там на полях культурні посіви. Мед, зібраний в горах, є гарантією того, що споживач отримує справді корисний для здоров'я продукт. Перше, багато мікроелементів у ньому, але в залежності, де ви його збираєте. Бо ви можете отримати токсичний мед. Якщо ви його збираєте, бджоли біля дороги і так далі, це значить, ви отримуєте важкі метали, які мають токсичну дію для вагітних особливо. Тому мед саме ідеальний, це і в наших горах Карпатах. Серед основних проблем, які озвучують власники пасік, є поява на ринку значної кількості продуктів, що продаються під брендом меду, але ніякого відношення до нього не мають. На Франківщину по центральній дорозі продають яточки з медом. Вони продають так званий хвойний мед. Він буває зеленого кольору, такого, якби туди зеленки насипав, налив, і з гілочкою там хвої якоїсь, і продають цей хвойний мед. Це взагалі штучний мед, і люди цього не розуміють, приходять і питають хвойний мед. Вони вважають, що це ізюминка нашого рахівського краю. Дуже смачний. Такий на вигляд хороший і смачний. І рекомендований при цукровому діабеті. Туризм – один з важливих факторів розвитку бджільництва на Рахівщині. В цьому напрямі є хороші перспективи. Туристи їдуть сюди, вони залюбки їдуть в Карпати, особливо от Рахівщина чи інші високогірні райони. Їм подобається. Вони от приїжджають сюди, вони в такому захопленні, дивляться на ці гори. Тому практично, якщо добре розвивати пасіки, це може бути і апітерапія. Да, тобто апідомики можна будувати, де люди можуть відпочивати, там оздоровлюватися, так можна сказати, полежавши там 2 години, наприклад, в апідомику. Це і нервова система, і проблеми суглобів також.